До навчання готові на 100%. Чиновники запевняють, в освітніх закладах Івано-Франківська ремонти зроблені, парти закуплені. Зокрема, за літо у школах лагодили дахи, фасади, актові і спортивні зали. Також закупили медикаменти для медпунктів і комп'ютерну техніку для 7 шкіл. В управлінні освіти кажуть, наразі залишилося лише завершити підготовку до опалювального сезону. 96% закладів освіти мають вже акти до роботи в осінньо-зимовий період, тобто готовності до опалювального сезону. Ще у 5 закладах завершується випробування зовнішніх мереж, фінансування наразі ведеться в повному обсязі, тобто немає затримки виплати за проведені виконані роботи. Нині в Івано-Франківську 2 дитсадки все ще перебувають на пічному газовому опаленні. Йдеться про ті, які розташовані у старовинних польських маєтках. У виконкомі запропонували виділити цим закладам додаткові кошти, аби перевести їх на альтернативні види опалення. Хочуть встигнути це зробити ще до початку зими. Треба писати в рішення наше сьогоднішнє, все-таки вишукати кошти щодо переведення з пічного опалення, там не знаю, на інший вид палива. Так, ми вже не кажемо, яке там має бути, електричне чи на... Так, це інше питання. Загалом у новому навчальному році в загальноосвітніх закладах міста навчатимуться понад 24 тисячі учнів, а в дитячі садки цьогоріч підуть 9 тисяч дошкільнят. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.